Днем Незалежності бажаємо мирного сонця і неба по всій Україні. The cheery сонце, дякую за день. The cheery сонце. The cheery сонце. The cheery сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за то. За тих лісів розвілетній Еден. За волошку в житті золотому. За твій світанок, за твій зеніт. І за мої обпечені заніти. За те, що завтра хоче зеленіт. За те, що вчора встигло одзвенити. За небо в небі, за дитячий сміх. За те, що можу, і за те, що лужу. Вечірнє сонце, дякую за всі. Катрині чим не яскравіли душу. За те, що завтра жде своїх натхнень. Що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день. За цю потребу слова, як молитва. Слава!